Друзі, вітаю! Це моя рубрика Новини про монети. Покажу вам кращу монету року та дізнаємось, скільки вона коштує. Розкажу для тих, хто не знає. В Україні проходить конкурс Краща монета року. Та ось на днях визначені монети переможці конкурсу за 2020 рік. Та в цьому відео ви можете отримати монету, яка перемогла. Всі ці монети я купив для конкурсу. Деталі дивіться далі у відео. Конкурс Краща монета року проводиться щорічно з 2005 року. Комісія до складу якої увійшли фахівці Національного банку України, Національної академії наук, національних музеїв, експерти з образотворчого мистецтва і нумізматики, шляхом таємного голосування обрали кращі пам'ятні монети 2020 року у двох номінаціях. У номінації Краща монета року перемогу отримав. Набір пам'ятних монет Енеїда. Набір із 9 срібних монет номіналом 10 гривень кожна. Дійсно, оригінальна та красива, але, на жаль, ціна доволі суттєва, і не кожен українець може дозволити собі цей набір. Зараз його можна придбати на сайті Violet у розділі Пам'ятні та ювілейні монети, починаючи від 25 тисяч гривень. Посилання на розділ я залишу у описі до відео. Мені набір дуже подобається, поки у мене його ще нема в колекції. Переходимо до другої монети. У номінації Краще розкриття теми перемогу отримала монетка передова. Це матеріал Не Зільбер 5 гривень. Раджу придбати цю монету, вона дуже оригінальна. І красива, доступна для багатьох ціна монети, її можна купити до 250 гривень. А зараз я покажу вам кращу монету року за 2019 рік. Але перед цим скажу, що всі ці монети будуть іти у подарунок. Українська мережа магазинів професійного медичного одягу Medgroup подарує до кожного замовлення від 500 гривень цю монетку. Вони працюють у Києві. Одесі, Харкові, Львові та мають інтернет-магазин. Високий рівень захисту медпрацівників це дуже важливо. Монет на подарунок буде 9, так що переходьте на сайт у першому коментарі, де відео буде посилання та вибирайте собі щось. При замовленні, скажіть фразу фартовий колекціонер. Одяг дуже високої якості. Можна просто купити для себе щось комфортне із чудовим подарунком. А у цьому моєму відео ви можете просто написати коментар та прийняти участь у конкурсі. Я розіграю цю монетку серед підписників, які залишили коментар. Переходимо до наступної монети. У минулому році обирали краща монета року України за 2019 рік і перемогу отримали. Пектараль це срібла, номінал кожної монети 10 гривень. Огляд цієї монети є у мене на каналі. Ну, вона коштує від 7 тисяч гривень. У номінації Краще розкриття теми перемогу отримала монета надання Томасу про автокефалію Православної церкви України. Це не Зільбер. А номінал монети 5 гривень і коштує вона від 50 гривень. Посилання також буде на розділ, де можна купити цю монетку. Дякую вам за перегляд цього відео. Пишіть ваші коментарі та поширте це відео у соцмережах. Це дуже підтримує мій канал. До зустрічі! Бувайте!